Троє загиблих, серед яких 15-річна дівчина. Такі наслідки масованої атаки шахедами по Сумщині. Дрони заходили в кілька хвиль вночі, зранку. Зараз долучаємо до ефіру Вадима Акперова, депутата Сумської міської ради. Пане Вадиме, вітаю вас. На жаль, такий чорний день для Сум. Так, насправді, вітаю. Насправді, ситуація така, що ворог вже другу добу і другий день атакує безперервно шахедами Суми. І якщо вчора це були десятки дронів, які летіли по критичній інфраструктурі, то сьогодні за півночі це вже хаотичні удари по житловій забудові. На жаль, дійсно є загиблі. Вчора після прильоту по одному з будинків спалахнула пожежа. Чоловіка вдалося врятувати, але його дружина, сестра та донька, на превеликий жаль, загинули. І наразі ще в трьох районах розгорнуті штаби з ліквідації наслідків, тому що абсолютно хаотичний обстріл Сум ведеться, і по теперішній час тривається повітряна тривога. Також потрібно зазначити, що ускладнюється ситуація погодніми умовами, адже на вулиці вночі вже близько нуля температура опускається, і тому потрібно швидко закривати ті вікна і криші, які пошкоджені у людей, для того, щоб можна було далі проживати. Це в тих будинках, які можливо відновити, але маємо і такі, які зруйновані повністю, і наразі цим людям надається від міської ради допомога з отримання тимчасового житла. Хотів би також відзначити і роботу благодійників, подякувати їм, тому що багато фондів міжнародних і наших місцевих долучилися до розбору завалів, до того, щоб допомогти закрити вікна, криші і якось швидко відновити помешкання людей. Плюс це все супроводжується ще додатково обстрілами, кабами прикордоння, і така ситуація по всій області. В Сумах постійно чутно вибухи, тому що до кордону фактично у нас тут невелика відстань, і незрозуміло, що це вибухи в місті чи вибухи на прикордоні. Читаємо лише в новинах, що каби. Десятки шахедів, деякі просто сьогодні знімали, в мережі вже є навіть відео, як кружляли по центру міста, просто по кругу. Пане Вадиме, є, якби ви назвали короткострокові оці засоби реагування на надзвичайну в даному випадку ситуацію. Довгий строк, що буде, яка доля людей? Їм будуть пропонувати виїхати, їм будуть компенсувати відновлення житла. Яким чином взагалі це відбувається там? Те, що залежить, я можу коментувати лише від Сумської міської ради, тому що про евакуацію рішення приймається, якщо це за межі області, це на рівні Кабміну. Також я думаю, що ці питання краще прокоментує обласна військова адміністрація. Щодо місцевих програм, то, як я вже сказав, що містом розгорнуті штаби з ліквідації, вони на постійній основі працюють. Там, де можна відновлювати житло, будемо допомагати відновлювати. Там, де неможливо, будемо шукати тимчасово. Щодо глобальної безпекової ситуації, я думаю, що тут краще прокоментують у військовій адміністрації та безпосередньо військові. Але хотів би сказати, що останнім часом дійсно ситуація погіршилася, і треба глобально ставити питання щодо захисту неба, адже ну дійсно вони просто як мухи вже літають цілими днями і групами великими. Вчора наочно бачили і прямо над головою декілька відео. Я записував особисто, коли один, потім 7-8 груп, як птахи кліном проходять, йдуть по цілі. Тому це ускладнює, я думаю, що навіть і мобільні вогневі групи, вибачте, перервався дзвінок. Ті мобільні вогневі групи, які є, вони не можуть працювати безпосередньо в самому місці, бо це
загрозливо для того, щоб вони можуть потім підбиті падати на житлові масиви, тож потрібно говорити про підсилення ПВО навколо міста, безпосередньо на підходах до міста. Але ворог підступний, і ті шахеди, які заходили вчора, вони заходили з тильної сторони, вони вже облітають місто, тобто не з боку напрямку кордону, а ззаду, тому що з того боку, так, дійсно, там багата концентрація, велика концентрація наших військових, тож шукають все нові і нові способи атакувати місто. Пане Вадиме, я вам дуже дякую за час, який ви нам приділили, і за роботу, яку ви робите, і яку вам ще належить зробити. Дякую. Це Вадим Акперов, депутат Сумської міської ради. Дякую ще раз. І мої щирі співчуття містянам, особливо тим, хто постраждав. Дякую. Дякую вам. Дякую.